Ось так в середині квітня в Харкові не стало погруддя маршалу Жукову. Без узгодження демонтажу активісти зірвали пам'ятник кривавому полководцю і вивезли на смітник. Через місяць схожа доля спіткала монумент Олександру Невському. Театр російської драми імені Пушкіна. Він теж має пережити дерусифікацію. Ще у березні його колектив звернувся до облради із проханням прибрати з назви слово «російської». Обласні депутати мали це днями зробити на сесії. Та до цього питання руки чи то голоси у них не дійшли. В засіданні оголосили перерву і пообіцяли продовжити розгляд наступного разу. Проте коли саме, поки невідомо. Та якщо з театром все більш-менш зрозуміло, то як бути із пам'ятником Пушкіну в середмісті Харкова та станцією метро Пушкінська? Міський голова прощатися із топонімічним спадком російського поета не планує. Ну в чому винуват Пушкін, що родився Путін? Ну в чому він винуват? Тим більше Пушкін – це всемирно звісний поет, так же, як і Лермонтов, да, так як і інші є видаючіся поэты, писатели, художники. Поэтому нельзя всех под одну гребенку. И Пушкинская останется Пушкинская, у нас есть улица Пушкинская, у нас есть станция метро имени Пушкина. Это пусть остается. Пушкін якраз і винен, вважає історик Марія Тахтаулова. Саме він формував ідеї великоруського шовінізму. Олександр Пушкін в своїй творчості неодноразово говорив про звеличення російського народу, про те, що можуть бути виправдані кроки, які, наприклад, були спрямовані проти польського народу під час польського повстання. В даному випадку треба сприймати і Пушкіна, і Лермонтова, і інших представників російської культури не як літераторів, письменників тощо, а як маркери «руского міра», які поширюються тут і домінують над, власне, українським культурним простором. Краєзнавці переконані, Пушкін має піти з харківських вулиць, а його місце посяде слобожанський поет. Якщо враховувати, що Пушкін нічого не зробив для Харкова, взагалі нічого, жодним чином, жодного разу тут не був, ще дозволив собі якісь там висловлювання не дуже такі приємні, то сьогодні я не бачу і необхідності ставити, залишати цей бюст. І ми знаємо, що оцей день руського язика, на день народження Пушкіна, да, там весь час збиралися якісь люди, які, до речі, сьогодні, може, коректують вогонь по Харкову нашого ворога. Там повинен стояти наш якийсь слобожанський поет, бо площа поезії. І не якийсь поет, а Яків Щоголєв. Погруддя Пушкіну демонтувати треба, але не викидати. Він міг би зберегтися в музеї, і там через 100-200 років його можна було показувати, як уже щось далеку-далеку історію колонізації України. То його варто зберегти в музеї для наших нащадків. Щоб був такий період, що нас колонізували, що ставили пам'ятники російським поетам. Та й не Пушкіним єдиним. У Харкові більше півсотні об'єктів чекають на дерусифікацію та декомунізацію. Це погруддя Островському на Чернішевській, погруддя Ломоносову на Салтівці. Станція метро «Героїв праці» може зустріти зображенням Леніна, де треба прибрати. А на Київській є серп і молотий, герб СРСР на історичному музеї. А от демонтувати величезний радянський серп і молот з будівлі міської ради в мерії спершу відмовилися. Це, мовляв, витвір мистецтва. Втім, швидко схаменулися і пообіцяли зняти, але поки що тільки прикрили. Це до питання виконання закону, який було ухвалено ще в 2015 році про заборону пропаганди власне комуністичного і нацистського тоталітарних режимів. І от протягом цих років ми отримували різного роду відписки про неможливість цього демонтажу. Зрештою, сьогодні ми маємо лише прикриття цього серпа і молота, і інших низки, які на фасаді знаходяться. Але ж таки сподіваємося на те, що він буде демонтований. Історики нарахували в Харкові понад пів тисячі вулиць, назви яких пов'язані з Росією. Приміром, Новгородська, Таганська, Омська. 400 топонімів у міськраді пообіцяли перейменувати вже найближчим часом. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».